безпечна територія здійснених бажань. Божевільний світ шоу-бізнесу. Душа продана за вічну молодість і успіх. Сьогодні о 17.50 на каналі 1+1 містична комедія Брайана Де Пальми «Привид раю». На каналі 1+1 новий масштабний телевізійний проект Андрія Кончаловського «Одіссея». Класичний гомерівський сюжет відтворюють зірки Голлівуду Армана Санте, Ерік Робертс, Ізабелла Росселіні. Найвідоміший продюсер і режисер Френсіс Форд Коппола витратив 40 мільйонів доларів, що зробило цей фільм найдорожчим в історії телебачення. Сьогодні о 19.50 унікальний історичний фільм «Одіссея». Thank you.